За кермом цих учбових автівок – майбутні водії з обмеженими можливостями. За маневрами своїх колег спостерігає Віталій Пчолкін. Він поки проходить теорію, практика буде згодом. Я вирішив прийти в автошколу ще в 2014 році. І це мій шлях, скільки? Майже 9 років. В принципі, ну, бажання керувати автомобілем в мене є давно. Це значно спростить всі процеси, в тому числі і роботу, і, ну, в мене доволі багато активностей. Ну і відповідно я щасливий, що така можливість з'явилася. І для таких, як Віталій Пчолкін, людей з обмеженими можливостями отримати водійське посвідчення тепер стане простіше. На базі вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ запустили флагманський проєкт «Автошколи для людей з інвалідністю». В цьому інклюзивному класі проходить теоретична підготовка. І в цих невеличких групах навчаються разом люди з інвалідністю і всі інші студенти для того, аби зняти всі бар'єри. Людмила хоче перебороти свій страх дороги. Попереду в неї місяць теорії, лише потім – практика водіння. Я хотіла давно отримати права, ще до того, як отримала травму, і після травми якось було трохи не до цього, і був страх, бо я травму отримала під час ДТП, і не дуже наважувалася на це, і через 15 років нарешті наважилася. Дати змогу людям з інвалідністю відчути себе рівними поряд з іншими, мати такі ж можливості – головна мета проєкту. Це важливо тим паче в час, коли таких людей стає все більше через повномасштабне вторгнення Росії. Кількість людей з інвалідністю зростає і серед військових, звісно, в першу чергу, і серед цивільного населення. Проте ті автошколи, які ми сьогодні презентуємо і запускаємо, вони розраховані і на тих, хто має вроджену інвалідність або хто отримав таку інвалідність іще до війни. Першим, що потрібно зробити такій людині, це отримати медичну довідку, яка дозволяє керувати транспортним засобом. І тоді, відповідно, піти звернутися в автошколу для проходження теоретичного і практичного курсу. Тепер при структурі МВС працює 5 таких автошкіл у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові і Дніпрі. Всі вони максимально адаптовані для людей з обмеженими можливостями. Запустити проєкт вдалося за ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів», яка направлена на допомогу таким людям у всіх сферах життя. Хочеться, щоб такі центри були в кожному обласному центрі. Я впевнена, що вони мають бути в кожному місті, тому що люди з інвалідністю у нас живуть всюди. Свобода пересування – це дуже важливо для людини, щоб вона почувалася вільною і рівною в своєму суспільстві. Давайте уявімо наших воїнів, які будуть повертатися. Коли ти сідаєш за кермо, ти вільний. Ти їдеш, куди ти хочеш. Ти не відчуваєш того, що в тебе є якісь заборони, або ти не можеш кудись потрапити. І тому потрібно більше шкіл. Поки що в цих автошколах навчається 22 людини з обмеженими можливостями. Кількість таких студентів поки що невелика, але це лише початок. Звичайно, що у їх підготовці є свої особливості. Нам демонструють спеціальні авто, на яких навчаються майбутні водії. Їх 2 – з автоматичним та механічним керуванням. Навчання відбувається на навчальних автомобілях. Ці автомобілі, які переобладнано певним чином, обов'язково переобладнані додатковими педалями, педалями щеплення і тормозу. В даному випадку ми бачимо автомобіль, який облаштовано механічною коробкою передач. І оскільки особливості навчання для осіб з інвалідністю, там є додаткові речаги, які дозволяють особам з інвалідністю пристосуватися до певних умов експлуатації даного автомобіля. Олена якраз за кермом. Вона вже опановує практику водіння. Олена травма руки, тож керувати авто вона може тільки однією рукою. Каже, щаслива, що тепер за кермом. Все дуже позитивно, все дуже легко, круто. І мрія наша збудеться у людей таких. У мене ж тільки ампутація руки, тобто мені автомат, машина і дуже легко все. У мене був страх їхати за кермом. Перший раз було дуже страшно. Але інструктор сказав, що в мене все дуже добре виходить з першого разу. Одною рукою тільки буду керувати. Надіюсь, що я впораюсь. Навчання триватиме 2 місяці. Спочатку теорія, потім практика. В кінці студенти здаватимуть екзамен на отримання посвідчення водія у територіальному сервісному центрі МВС. Олена Логінова, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.